У Дніпрі відкрилась фабрика м'яких іграшок «Марі і Поль». Швейне виробництво на ринку з 2018 року. Працювали у рідному Маріуполі. Відшивали і одяг. Продукцію цього бренду знав кожен місцевий. Бізнес активно розвивався, поповнювався асортимент для дітей та дорослих. Але через війну підприємство було змушено тікати до Дніпра. Як облаштувались майстрині дитячого щастя у новому місті, Вікторія Вахрушина розповість. Це наш такий невеличкий частина нашого швейного виробництва, де ми зараз дислокуємося та потроху обживаємося. Ось тут працюють наші працівники, деякі постійно, деякі приїжджають, уїжджають. Ось, але тут сподіваюся, що дуже скоро буде затишно та зручно нам усім. Багато випробувань на шляху та дитяча мрія стала реальністю. Мешканка Маріуполя Руслана Щербина заснувала власну фабрику іграшок. Та 24 лютого 2022 року змушена була покинути все і рятуватися. Приїхала до Дніпра. Деякий час, каже дівчина, сиділа без роботи, вдома з дитиною. Та все ж вирішила ризикнути і відновити справу життя на новому місці. Подавалася на гранти, шукала приміщення, намагалася вивезти з рідного міста коштовне обладнання. Це дуже важко було, але ми вивезли декілька машин з Маріуполя все ж таки. Ось, ми почали з самої дорожчої, з вишивальні, ну як дорожче, з швейних таких дорогих. І ми її вивезли, це було дуже дорого, дуже важко, і декілька днів це все відбувалося, ця дорога. Вдалося вивезти ще трохи ниток та тканин. Більше колегам Руслани не дали забрати окупанти. Маріуполю залишилось обладнання на понад 3 мільйона гривень. Та дівчина зазначає, не змогла б працювати під Росією. Тут у Дніпрі вже потроху відчувають іграшки. Оце в нас вже тушка, бо вона готова і чекає тільки наповнювання. А є ще розчліньонка, це коли просто викроєні деталі чекають свого часу на зібрання. А готова іграшка у вас якось називається? Тут вже все дуже мило. В них взагалі у всіх були свої імена. В нас був котик Вася, там ведмедик Маша, тобто у кожної абсолютно іграшки було якесь людське ім'я. Важко, зазначає Руслана, без спеціальної машини для набивання іграшок. Механічний процес довелося замінити ручною роботою. Це польський плюшик, ось гіпоалергенний такий, ну, ми з ним працюємо з самого відкриття. А це холофайбер ми замовляли. Дуже дорогий, якісний також у того ж виробника, що була в нас набивальна машина. А зараз я оце сама або працівники набиваємо це вручну. Це, звичайно, важко, тому що саму дирочку залишаєш максимально маленько, щоб вона була максимально непомітна. І вручну треба все це розфасовувати. Та є одна річ, що залишається незмінною – це символіка Маріуполя на продукції. Потроху відшивають і одежину, як дитячу, так і колекції для дорослих. Минулорічний весняний одяг не встигли розпродати, бо почалась війна. Зараз, кажуть, зосередилися на худі, бо зимою вони популярні. Оце наша така зимова колекція, вона з начесом. І дитячі, і дорослі, жіночі, чоловічі відшиваємо худі. А це вже таке більш на весну, тобто вона без начеса, теж дуже популярні в нас модельки, саме через вишивку ми покорюємо серця, якщо чесно. Поруч з Русланою працює її бабуся. Вона досвідчена швачка. Для онуки стала надійною підтримкою та опорою. Оці м'які плядики вишивають якір, потім приносять мені на машинку. І я їх зшиваю з бавовняної отетою. Замислюється підприємець і над розширенням виробництва. Каже, хоча перемогу зустрічатиме у Дніпрі, але з нетерпінням вже чекає на повернення у рідний Маріуполь. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».